Чисте місто. 17 квітня у Дніпрі пройде весняна толока. Її приурочать до Всеукраїнського дня довкілля. До загальноміського прибирання можуть долучитися всі охочі. У міській раді кажуть, необхідним інвентарем забезпечать. Тож містянам із собою треба мати лише захисну маску та піднесений настрій. Порожні пляшки, упаковки від їжі та сухе листя. У сквері імені Клюєва сміття мало не на кожному кроці. Пані Ілона разом з іншими небайдужими жителями Новокодацького району вже 10 років щовесни приводить сквер до ладу. Вийдуть на прибирання й цієї суботи. Парк – це практично в'їзд в міст, да, така пікова точка. Тому хотілося б, щоб люди, які приїжджають в наш міст, бачили красоту. Цей сквер мало не єдина зелена територія в цьому районі. Поряд – житлові будинки, школа, дитсадки та лікарня. Тож подихати свіжим повітрям сюди щодня приходять десятки людей. В чому проблема цього сквера? В тому, що він знаходиться ні на балансі, ні в яких комунальних городських організацій. І його уборкою, його, скажімо так, облагораживанням часто приходиться займатися самими жителями нашого району. У міськраді кажуть, загальноміське весняне прибирання відбудеться 17 квітня. Толока в різних куточках Дніпра стартує о 10-й годині. Долучитися можуть всі охочі. А паралельно з прибиранням займатимуться й озелененням. Зокрема, у сквері імені Клюєва висадять майже 2 сотні кущів та зо 3 десятки молодих дерев. У міському департаменті екології кажуть, дніпрянам, які прийдуть на суботник, треба мати із собою лише захисну маску. Інвентарем захід буде забезпечено департаментом благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Граблі, лопати, віники, а також пакети для збирання. Все, що дніпряни зберуть на суботнику, вивезуть на правобережний полігон. У міськраді кажуть, торік під час весняного прибирання наскладували майже 30 тонн сміття. Додаткову інформацію про толоку та як організувати вивезення зібраного городянами непотребу можна дізнатися за телефоном 067 88 104 86. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий».